я не вмію вираховувати щось там вати, кіловат. Варто піранять певний досвід для того, щоб у нас так само було ліпше. А оця Островецька АЕС, куди і кому вона виробляє світло? Які сенси до всіх технологій, до всього, а до всіх навіть вигоди, коли нема свободи? Вітаємо вас, це «Безвіз», програму, яку ми без цензури та без кордонів обговорюємо важливі для наших країн теми. Вітав Цівчик. І Тетяна Іванська. Таня, вельми рада себе бачити. І я, господарство, знову рада бачити ваші великі прогляди і більш коментарів, чим звичайно, тому що наше видання «Безвіз» тепер ставлять на інший ютуб-канал «Білсат Лайф». Така, це така революція. Реформа. Ну, революція, чи не революція, може еволюція. Добре, революція шляхом еволюції. Так, називаємо це так. Справа в тому, що «Білсат Ньюс» – це все ж таки новиновий канал, а «Білсат Лайф» – це канал, де ставлять різні програми, часто без прив'язки до ніяких новинових тем, а ми часто мірковуємо теми, які вже, ну, 10 годзі, нічого може ну, і нового. Ну, послухай, навіть актуальні теми, які ми піднімаємо, навіть новинні актуальні теми, це все рівно частина нашого життя, тому я думаю, цілком логічно, що ми пішли на канал «Життя», тому що ми обговорюємо з вами тут і спорт, і музику, і політику, і проросійських різних гнит, і все, що є у нашому, на жаль, житті, тому що є і хороше, є і погане. Добре, я дрібне, так само часто нове одно для одного, так, бо для білорусу може нічого нового про білоруську тему, для українців про українську тему, але коли ми одно одного спознаємо, то це нічто нове, і вельми класно, що ось ми все ж таки, ну, заражаємося цією більшою енергією, коли нема чого скривати, чим більше ваших проглядів, чим більше ваших реакцій, тим більше нам так само цікаво так працювати, ми відчуваємо цей відгук і ось відчуваємо цю енергію, поглядіть, які ми тепер усмішливі. Ми відчуваємо сьогодні вашу позитивну енергію, і ми відчуваємо енергію, якою, ну, коли ви даєте нам свій фідбек, ми даємо ще більше, вкладаємо своєї енергії в наші програми, і це справді, знаєте, оце отак і працює якось. Напевно, про це писали фізики, що такі обміни енергіями, і ми, бачите, сьогодні світимося як лампочки. Вельми енергетичне видання, я навіть скажу, що, ну, вимушений був чоколадку з'їсти ще перед ефіром додатково, але, господарство, коли кажемо про енергію, то не тільки особисте, але є поняття навіть енергії такої, ну, агульної, краєвої, якою можна повірити ось у, наприклад, у ватах, так? Так, у ватах. Сьогодні ми говоримо про електроенергію, як вона випрацьовується у наших країнах, які є поділи, які є електростанції, скільки відсотків на що приходиться. Давайте глядіть, як це виглядає в Білорусі. Тое, що просовує наш світ наперед – електроенергія, лад і прогрес. Але і тут не все так гладко. Першу Менскую гідроелектростанцію, помнік архітектури, збудаваная ще у 19 стагодді, знесли у 2011 годзе для побудови готелю «Кемпінскі». Гостиніца за цирком дагэтуль стаіць пустая, а гістарычнай электростанцыі больш няма. Вось так, без пашаны да здаровага глузду і прыслухоўвання да навукоўцаў вырашаюць пытанні пры лукашызме. Куды больш небяспечны прыклад – Астравецкая АЭС. З усіх пляцовак у Беларусі выбралі месца, дзе стагоддзя таму зафіксавалі гудагайскі землятрус, а само будаўніцтва суправаджалася скандалами і скрыццём інфармацій. Аднойчы будаўнікі Росатаму упусцілі корпус рэактара, канструкція звалілася і пабілася. Пасля розгаласу корпус замянілі і ўжо другую канструкцію ударылі аб слуп. Праз сумневу бяспецы станцыі Літоўская Рэспубліка і Польшча адмовіліся купляць электраэнергію з БелАЭС, якую ў задуме будавалі на мяжы для імпарту. Белэнерга хваліцца, што амаль траціну ўсёй электраэнергіі цяпер выпрацоўвае адзіная АЭС. Пераважная большасць застаецца за паліўнымі электрастанцыямі. Выкарыстоўваюць у Беларусі і аднаўляльныя крыніцы энергіі. Прыгожыя ветрапаркі ёсць на Магілёўшчыне і Наваградчыне. Працуюць і сонечныя электрастанцыі. З адной з іх месяц таму стаўся скандал. Рэжым вырашыў нацыяналізаваць сонечную электрападстанцыю «Рэчыца», якая належала прыватнай кампаніі з брытанскім капіталам Solarland. Публічныя звесткі за 2022 год сведчаць. Доля аднаўляльных крыніцаў у паліўна-энергетычным балансе Беларусі крыху перавысіла 8%. Ну, Вітав, я тобі скажу так. Звичайно, по кількості АЕС ми вас тут переплюнули. Ну, а оця Островецька АЕС, куди і кому вона виробляє
світло. Справа в тому, що глядзі, увогуле вельмі шмат. Знаю, що питання складне і з подвохом. Сумніву вельмі шмат було, ще при будаўніцтве. Я збудавалі на межі з Літовською Республікою, і всі казалі для того, каб, ну, росіяни, бо росіяни будавалі, для того, каб шантажаваць, магчыма, офіційну Вільню. Лукашенко мав свої мотиви, бо хотів продавати ту енергію, але Літовська Республіка і Польща заявили, що, ну, байкотаваць будуть гэта ўсё, бо з парушэннямі збудавана, не будуць купляць енергію. І тут, ну, ось, на жаль, ты кажешь про подвох, и он и был, бо до 24 лютого Украина ось, купляла, насколько мы ведаем из исследований, хотела куплять так само энергию из Островецкой АЭС, хотя это далеко, ну, але так было, теперь этого нема. Коли ж кажем про энергетику в Беларуси, то господарство хотелось бы поразважать не только про истинный стан, але и про то, ну, уголе, что можно было бы зарабить для нашей краины в будущем. С нами на связи науковец, химик, популяризатор науки, господар Сергей Бесараб. Вітаю вас. Привітанне, спадарства. Ну ось, калі мы глядзім на статыстыку у сеціве, якая апублікавана дзяржаўнымі органамі, то вось у прыватнасці за 2023 год удзел аднаўляльных крыніцаў энергіі ў нашай краіне, ну, трошкі больш за 8%. І калі яшчэ там гадоў 20 таму здавалася, што гэта, ну, вялікая лічба, то цяпер, калі мы глядзім на некаторыя еўрапейскія краіны, тая самая Швецыя, дзе ўжо больш за 60%, ну, гэта падаецца дастаткова маленькім такім удзелам. Ці ў вас вось ёсць тлумачэнні, чаму так адбылося, чаму ў Беларусі, ну, не так шмат усё ж такі гэтых аднаўляльных крыніцаў энергіі? Ну, спадар, вітаў. Па-першае, я ўдакладню, ось з тых 8%, пра якія вы толькі што сказалі, большая частка прыходзіцца на энергетыку, якая заснавана на спальванні дрэваў. То бок, гэта не ветраэнергетыка, напрыклад, ці сонечная энергетыка, гэта менавіта, ну, звичайне спалювання драўніни. Пане Сергію, вибачте, я мушу уточнити. Спалюють просто дрова? Просто, ну, так, дрова, як дрова... раніше в пічках? Так, як раніше, але у нас це зараз називається пілети. Для цього використовується, ну, пілавіння, ось, прасуецца пілавінне ў такія пілеты, як бы і гэта спальваецца. Яшчэ, канешне, ёсць верагоднасць таго, што выкарыстоўваецца торф, але тут я магу памыляцца, бо даволі даўно не цікавіўся ў гэтай менавіта гэтым накірункам беларускім. Але асноўная частка з гэтых 8% прыходзіцца менавіта на спальванне, умоўна кажучы, пілавінне дрэваў. Хаця ў з іншага боку, у нас ёсць прыклады, вельмі выбітныя прыклады будаўніцтва сапраўдных такіх ветрапаркаў. Гэта вось мая малая радзіма Навагручына, там знаходзіцца буйнейшы ветрапарк, знаходзіўся. Ну, але тут жа ж патрэбна разумець, тым сэнс, чым сэнс ветраэнергетыкі. Гэта ў першую чаргу зручнае месца. У Беларусі не вельмі шмат такіх зручных месцаў, дзе можна ветраэнергетыку выкарыстоўваць. Таму вось, ну, толькі, напэўна, Навагруцкае ўзвышша, гэта найбольш вядомая, медыйна вядомая такая тэрыторыя. Ну, яшчэ Менск, дарэчы, Менскае ўзвышша, таксама Астравецчына, там даволі як бы моцныя вятры. Але, як мы бачым, Менск гэта ў асноўным выкарыстоўваецца пад будаўніцтва жытла. Зараз асноўная крыніца грошай, а Астравецчына гэта ў нас як бы атамная энергетыка. Вось. Але таксама агулам я дадаў бы яшчэ тое, што прыкладна з 21 года, ну, хай 20, можа 21 год, выкарыстанне, доля перастала рэсці і выкарыстанне, скажам так, матывацыі ад улад на рост выкарыстання альтернативной энергетики зникла. То бок запыта улад на альтернативную энергетику уже нема. А с чем вы это связываете? Ну, я связываю это с тем, что место, потому что белорусская АЭС, она працует с великим профицитом энергетичным. Места для возобновляемой энергетики у нас нема. У нас вот эта электроэнергия, которая выпрацовывается на АЭС, она как бы, ей нема куда девать. Как бы, это уже про, ну, про это шмат кто казал. Вот, яе, па-першае, няма куды дзяваць, па-другое, яе няма чым і на чым захоўваць. Ось. Таму як бы ў гэтым сэнсе ў нас ніхто не глядзіць і не глядзеў ніколі ў далягляд, патрэбна менавіта вось. Сёння, каб былі нейкія грошы, нейкі профіт, таму, ну, пра якая
про якую узнавляльну енергетику може йти йти розмова. Пане Сергію, а я хотіла от уточнити у вас, от Білорусь, вона ж набагато менша, та територіально. У три рази менше, за розмірами, ніж Україна. І отут в мене питання, а наскільки Білорусь залежить від електроенергетики, від російських, наприклад, від російського експорту, імпорту? Ну, у нас велику частку використовується. Розумієте, от у чим питання цікаве? Тим, що одна з причин будівництва АЕС, як офіційна, це необхідність отримання енергетичної безпеки, енергетичної незалежності від поставок газу, наприклад, з Росії. Для цього будували АЕС. Але ж тут треба зрозуміти, що для того, щоб була енергетична незалежність, потрібно шмат користувальників в цій електроенергії. Тобто отеплення електричне, подогрів води електричний, навіть лінії комунікації електричні, повинні, які будуть підводити енергію до буйних підприємств, повинні бути. Все, що в Білорусі було, це було побудовано в часи Советского Союза, зношена. І тому, якби, щоб передавати електроенергію АДС до буйних ніяких підприємств, потрібно будувати нові лінії електропередач. А Росія давала кредит менавіта на будівництво АЕС, не на обслуговування, чи на ніякі підтримуючі підприємства. Тому, якби, тут грошей немає. Це гроші треба брати з країни. Ось. Ну, тому і протягується. Газ як використовували, так і використовується. Бо електроенергія якби є, але її ж треба донести до покупника. Ось. А тут можливості немає. А газ, ну, якби інфраструктура газова є. У людей шмат, навіть у приватних користувальників, в основному якби газові котли. Газифікація Білорусі як висока може лічитися, як висока урбанізованої, так і висока газифікованої країни. У нас якби вельми добра просто була. Я хочу лише уточнити, пане Сергію, простими словами, наскільки Білорусь залежна від Росії? Ну зараз питанні. Я скажем так, вона зараз залежна на 100%, знову ж, з уліком побудованої АЕС, на 100% від Росії, тому що вона залежить від російського палива для АЕС, від урану. Я як колісті, до речі, мабуть, Білсату я давав коментар, чи артикул навіть це був, не пам'ятаю, про те, що я сказав, уранова голка намного горш, ніж нафтова чи газова голка. І ось Білорусь зараз, вона на урановій голці. І вона повністю залежить від поставок палива російського для АЕС. Це по-перше. А по-друге, вона залежить від перепрацовки того, що до цього палива залишається, від радіоактивних відходів. Кроме Росії, ніхто їх перепрацьовувати у нас брати не буде. По-перше. А по-друге, якби і є домова про те, що Росія буде забирати це паліво. Розумієте? Ми глядимо про залежність від енергоресурсів для ніяких метів. Але ж є ще і залежність від перепрацьовки відходів, бо у виніку АЕС це важливо, це важливіше, напевно, часто. З усього кошту, от, ось кошт амортизації АЕС, там якби перепрацьовка і праця з забрудженими ніякими елементами обсталювання чи відходами, вона займає калі не 70%. Можу помилятися, кажуть. Ну, такі достатково несутішальні основи, так, для нашої країни. Разом з тим, господар Сергій, ось ви кажете про те, що ну, ось ті, хто керує у Білорусі, вони не особливо розвивали альтернативну енергетику, тому що, мовляв, і так нема куди зівати енергію з АЕС. Ось, і все одно газова станція одночасово працює. Чому? Тому що і старі лінії електропередачі на місці якби, потрібна гэта електроенергія. Ну, але разом з тим, а чому? Хай собі навіть у гэтага режиму, але невже сам режим не хотів, каб, ну, країна енергетична була хоч трошечки незалежною, і здається, що ось альтернативна енергетика, так як це робить Україна європейська зв'язана, ну, це таке вийсці на поверхні, так? Притим, ведаю, що у некоторих країнах Євразв'язана, наприклад, просто уради підштурховували самих громадянів, каб вони на своїх там ніяких малих господарках робили, або сонячні панелі ставили, або ще щось, про згадки льготи їм давалися. Чому у Білорусі це не знайшло такого масового, скажімо так, це не стало ніякої масової з'явою? Ну, розумієте, тому що, по-перше, головна причина того, що ця з'ява у нас не назиралася,
як кажуть, що голова не ведає, що робить ноги. Бо у нас улади і користальники, улади, перше, не ведають, тому що хлусливая статистика, хлусливая питанки, хлусливое все, тому улади у нас не ведають, які запити у громадства. Ці у той же Німеччині, наприклад, проводилися велізні соціологічні опитання, проводилися некі соціологічні дослідження, де висвітляли, чи будуть люди, чи готові люди ахвалювати частку свого часу, своїх грошей у тої, каб, наприклад, зробити світ, зробити свою країну більш екологічною для будучині своїх дітей і внуків. Розумієте, якби і вже висвітлювши, улады зрозумели, что люди готовы охаровать довольно значную частку своего часу и своих грошей на то, как жить больше экологично, и они начали принимать эти стимулирующие мероприятия, у тем лику, как бы, разные знижки, разные акции и все такое. В Беларуси этой социологичного ресерча, так бы сказать, его не было проведено. Улады не ведают, який запит, тому навязывают все сверху. Ну, уж разумеете, что сверху можно что-то, как в том анекдоте про пояс, стой, адь, два. Как бы, да. Ну, немогчимо сверху навязать свое ожидание людям. Как бы, люди будут саботировать, як би красти, ламати і так далі. Але не розвиватися. Добре, в мене от якраз ще одне питання, якраз про людей і про споживачів електроенергетики, і знову ж таки про черговий міф про Білорусь Лукашенка, що там все там все дешево, там все по ГОСТу, там все безкоштовно. От якщо ви говорите про те, що немає навіть куди дівати енергетику з АЕС, чи означає це, пане Сергію, що комунальні послуги в Білорусі коштують просто копійки? Ні, це сувязі ніякої спадарення з цим. Нема одного з другим. По-перше, і знову ж, як я у одним коментарі казав, ми до гэтага часу не ведаємо сапраўдных коштаў паслуг, тих же комунальних. Ми не ведаємо сапраўднага кошту электричнасці, бо в Беларусі абсолютно непразрыстая система фармавання гэтага кошту. Сьогодні кажуть, що каштує, люди сплачують там 70%. Пройшло 2 роки, кошт піднявся, все одно люди сплачують 70%. Абсолютно непрозристе. Коли ось така мутна вода, у неї зловити рибу немогчимо. Розумом зрозуміти це ніяк економічно чи логічно немогчимо. Тому що у нас абсолютно все стикається у хлусню і ось в цю непрозристість. Ось, але... Так, ну, спадар вітав, що там. Так. Ось ви акурат кажете, я узгадав до теми, що літерально некілька років тому відомий білоруський журналіст-розслідувальник Станіслав Івашкевич, він акурат брався за кошти, за енергію, і казав про те, що виснова така. Є підприємство «Біоенерго», яке має риси монополізму такого, і про це так само абсолютно незрозуміло, як ці кошти формуються, куди ці гроші, кому, у яку кишеню пересікаються і так далі. Ось, тому покуль справді відкритості не буде, тяжко буде зрозуміти. Господар Сергій, ось ще хотів важний момент закрануть наприкінці, так само запитати вас, як науковця. Вельми часто такі побутові є аргументи, мовляв, у Білорусі ну, не вельми файні умови для альтернативної енергетики, тому що ось ви нават казали про вітер, що у нас не так шмат таких місць, де можна поставити вітраки з високою ефективністю. Некоторі люди так само кажуть про сонце, мовляв, ну, поглядіть, ми ж там не ніяка там паўднёвая країна, не так шмат у нас сонячних дзён, то навошта гэтыя электрастанцыі? Але ці сапраўды гэта так? Тому що, ну, самая Финляндия, насколько я ведаю, еще меньше моя солнечных зон, однако там ну, достаточно шмат укладают у солнечные панели. Ну, тут справа в том, что альтернативная энергетика наша есть разная. И вот, например, та же водородная энергетика, ее так само можно отнести до альтернативной. Вот у Польши, я не ведаю, господар, чули вы тене про синий автобус, так званый. Так. Я навіть его уже бачу в Варшаве на водороде. Да, 222 маршрут, да. Вельми цікавый автобус, до речи, там композитные баки використовуются для заховывания водороду, так званого зеленого водороду. Это водород, який використовується, який отримовується з води, электролизом води. Ось, вельми пригожий такий автобус побудований польской, до речи, фирмой «Аутосан».
Ось водород так само альтернативна енергетика. І ось я, щиро кажучи, не чув агулом. Тобто білоруські влади, коли йде розмова про те, що потрібно нікуди дівати енергетику від енергію від БелАЕС, кажуть ніякі безглузді речі на кшталт майнінгу, криптовалют, ну нічто таке просто так, абсолютно нереальне. Так, було абсолютно нереальне, да. Хоча саме відавочне, куди дівати цю енергію. І зараз ось я розтлумачу, чому. Гэта проводзіць электроліз вады, атрымоўваць вадарод і потым яго пераўтвараць у аміяк для захоўвання і для трансферу, напрыклад. Чаму я пра гэта кажу? Таму што гэта вось як ці ў адной размове з Ярославам Сцешыкам, мы таксама абмяркоўвалі, ён абмяркоўвалі перспектывы, тэхналагічныя прарывы 24 года, і ён бы пазначыў, што ён лічыць, што галоўны прарыў у энергетыцы, як я казав про ядерний ренесанс, а він казав, що основний головний прорив енергетики – це буде те, що зелений водород почнуть перетворати у аміяк і транспортувати танкерами як нафту. Ось у Білорусі є буйне підприємство «Азот», яке менавіто вот этим питанням перетворення водороду у аміяк займалося 10 років. Є АЕС, є «Азот». Проводьте ось гэта электроліз вады, атрымоўваць зялёны водород і накіроўваць яго. Ну, гэта адразу відавочна. Я нават не чуў, каб нехта ў Беларусі пра гэта казаў. Це означає, що хтось пакі што не можа на цьому заробити. Ну, так само і так. І тое, што свабодныя думкі таксама не гучаць, і такіх вось выбітных навукоўцаў, як вы, якіх вельмі цікава паслухаць, на жаль, выганяюць з краіны. Але вялікі дзякуй, так, дзякую вам вялікі, што далучыліся сёння да нашага эфіру, да праграмы «Без віз». З намі на сувязі быў беларускі навуковец, хімік Сергей Бесараб. Вось такія спадарства высновы, вельмі для мяне таксама асабіста нечаканыя, бачыце, якія ёсць магчымасці. Ну, але магчымасці развіваюцца, калі ёсць свабода, таму такі справи. Ну, що, якщо говоримо про Україну, то звичайно, у нас більше зараз задіюється зеленої енергетики, у нас є цільні поля з цими сонячними батареями. У нас, ти знаєш, більше ГЕС, ГАЕС, у нас більше атомних станцій. Я пропоную подивитися, як в Україні виробляється електроенергія, куди вона йде і хто і що взагалі її виробляє. Українська енергетична система складається переважно з атомних, теплових та гідроелектростанцій. Також у системі працюють теплоелектроцентралі і електростанції альтернативної енергетики. 51% в загальній структурі генерації електроенергії в Україні – це атомні електростанції, які створюють енергетичну базу протягом всієї доби. Першою в Україні побудували Чорнобильську АЕС. Пізніше, після найбільшої у світі техногенної катастрофи, вона припинила функціонування. Тож зараз в Україні працюють 4 атомні електростанції – Рівненська, Хмельницька, Південноукраїнська та Запорізька. Остання – тимчасово окупована росіянами. Щоб компенсувати її потужності, в Україні планують добудувати Хмельницьку атомну електростанцію. Теплоелектроцентралі займають 27% в структурі генерації електроенергії та найчастіше працюють на спалюванні вугілля, газу або мазуту. Теплоелектроцентралі. Станції такого типу виробляють не тільки електричну енергію, а й теплову. Саме завдяки ним в містах і селах є тепло і гаряча вода. Електроенергію за допомогою води отримують на гідроелектростанціях. ГЕС та ГАЕС зазвичай використовують для покривання пікового споживання в енергосистемі країни. Вони свого роду є резервом, який може швидко компенсувати раптовий дефіцит потужності в енергосистемі. Всього в Україні є 10 станцій на річках Дніпро та Дністер. Київська ГЕС та ГАЕС, Канівська, Кременчуцька, Середньодніпровська та Дніпровські ГЕС-1 і ГЕС-2, а також Дністровська ГЕС та ГАЕС. 6 червня 2023 року Росія здійснила черговий терористичний акт і окупанти підірвали і знищили Каховську ГЕС. Крім того, майже уся територія України придатна для розвитку систем теплопостачання з використанням сонячної та вітрової енергії. Попри те, що зелена енергетика відносно нова галузь, вона стрімко розвивала до початку повномасштабного наступу Росії.
Вось, калі мы кажам пра нейкія такія міфы, скажам так, чуткі, якія даходзілі з Украіны ў замежжа, гэта, маўляў, што вось пасля рэвалюцыі годнасці вельмі моцна падаражэла камуналка і гэтак далей, і што вось гэта таксама аргумент лукашэнкаўскай прапаганды выкарыстоўвала, што вот навошта вам рэвалюцыя, будзеце дорага плаціць. Ну, слухай, мне да сябе пытанне, як ты плаціш камуналку, як табе разлічваюць таксама тваё спажыванне, так? Слухай, энергіі. Я тобі чесно скажу, я дуже рада, що я працюю на телебаченні, на радіо, що в мене я знайомлюся з людьми, які можуть мені в цьому допомогти. Тому що я не вмію платити комунальні послуги. Я не вмію вираховувати щось там вати, кіловат. Я цього не роблю. Але дякувати Богу, я живу в Україні. В мене є Дія, завдяки якій я можу зробити абсолютно все. І є так само Монобанк. Якщо мені треба підписати будь-який документ, я просто натискаю кнопочку в Дії. Якщо мені приходить зараз платіжка за газ, за світло, за воду, я просто ввожу своє прізвище, ввожу якісь координати і просто натискаю оплатити. Я не знаю, як це рахувати. Мені от скільки писали, стільки я і плачу, чесно. Але знаю, що так, справді, виросли тарифи, звичайно, трішечки, навіть не трішечки, подорожчало, але ну, ми справно платимо. Але взагалі, що у нас з енергетикою, я пропоную запитати мого гостя, власне, теж людина, до якої я звертаюся раптом, що Олег Попенко, голова спілки споживачів комунальних послуг України та наш експерт на сьогодні. Пане Олеже, я вас вітаю, слава Україні! Доброго ранку, слава Україні, героям слава. Пане Олеже, говоримо сьогодні про ось електроенергетику України, як ми її виробляємо. І перше, звичайно, напевно, важливе питання – це почалася повномасштабна вже війна. От наскільки ми зараз залежні в цьому питанні від Росії, в питанні електроенергетиці? Чи ми взагалі залежні, чи ми вже можемо самі себе покривати? 24 лютого 2022 року, тобто в той день, коли Росія почала повномасштабну агресію, війну проти України, ми від'єднались від об'єднаної енергосистеми Росії, Білорусі, і на сьогодні ми повністю абсолютно незалежні від Російської Федерації. І можемо самі себе забезпечувати. Але для цього, на жаль, потрібна була аж повномасштабна війна. Пане Олеже, а що, якщо ми говоримо про зелену енергетику, то які у нас тут є успіхи і що змінилося із початком повномасштабної війни? Ну, особливих змін з початку повномасштабної агресії не відбулось в системі зеленої енергетики. Можна тільки сказати, що ми продовжуємо вводити додаткові потужності зеленої енергетики в Україні. Тобто, незважаючи на агресію, незважаючи на все це, в Україні будується одна з найбільших в Європі вітроелектростанцій. Її будує компанія ДТЕК. Також продовжується вводити в експлуатацію сонячні електростанції, незважаючи на всі проблеми з розрахунками за зеленими енергетиками. Все-таки 22-й рік був надскладний і для бюджету, і для того, щоб знайти ці кошти. Але все рівно робота йде, тому Україна продовжує розвивати зелену енергетику, незважаючи на повномасштабну агресію. Так само, ось, коли кажем про атомную энергетику, то ведаем, что Украина одна из наибольших таких держав, где вырабатывают атомную энергию. В Европе может только с Францией хиба поравнать, вот как мы сюжету почули. Разом с тем, такий момент. Мы ведаем, что большинство этих АЭС, ну, они же были сбудованы еще за советским часом и обсталеваны под это советское палево, некие советские стандарты. Вот. Как после развязания полномасштабной агрессии удалось все ж таки вот, унезалежниться от этого российского палева, так и российского урану, бо гэта новость цікавий досвід, як переорієнтуватися на заходнє паліво на старих атомних електростанціях. Ну, Україна готувалась до того, скажімо так, Україна до початку агресії вона готувалась на перехід до того, щоб не використовувати російське паливо для атомних станцій. Тобто ми ще починаючи там 2015-16 років, пройшло певне переобладнання на атомних станціях, і на сьогодні ми використовуємо твели в американського виробництва. Частково ще на станціях стоять російські, але там термін їх використання рік-два роки, тому от закінчується термін використання російського палива.
І ми їх замінимо також на американські. Тому робота йшла. На сьогодні ми, в принципі, незалежні від, з точки зору палива. Є проблеми певні з точки зору обладнання, тому що обладнання все ж таки воно ліцензоване і воно має закупатись у Росатома. Але я думаю, наші енергетики також це питання вирішать. Mm-hmm. Так, ось так, ще так, цього моменту зі мною доконість, бо ми говоримо про зелену енергетику, ми говоримо так само про атомну енергетику, але це все якби криниці енергії. А є ще споживання енергії, і ось для енергетичної незалежності вельми часто важливо, щоб це споживання було трошки менше по можливості, більш таке ощадне, економне. Я ось згадую зі свого досвіду, у 14-му році, після революції годності, коли я приїхав в Україну, у Карпати був відпочинку, і я часто бачу таку рекламу об тим, що ось треба дбати, щоб ощадно споживати електроенергію. У нас була та реклама «Прикрути» і реклама «Згаси світло». Та, Так. І так само, наприклад, утеплі свою оселю, так. Казали, так, утеплі своє житло. Ось, хотів у вас запитати так само про поспіх цієї кампанії, бо вже пройшло 10 років, так, 10 років, як Україна моцно ставить на енергетичну незалежність. Наскільки це справді важливо, щоб люди самі, щоб самі громадяни, щоб не тільки держава, але й самі громадяни якби йшли на зустріч і справді дбали про те, щоб це було розумним споживанням електроенергії? Для того, щоб люди почали, скажімо, розумно споживати електроенергію, а для того, щоб впроваджувати енергоефективні заходи, необхідні величезні державні програми. Для цього потрібна модернізація багатоквартирного житлового фонду. Для цього потрібна модернізація приватного сектору. Це величезні кошти. На жаль, в Україні їх не вистачає. Це я так м'яко скажу. Реально їх немає в Україні. Для цього потрібні сотні мільярдів доларів, для того, щоб ми могли впровадити не тільки, скажімо, приватному сектору людей, щоб у людей була можливість. Людина, просто прикручуючи споживання тепла в багатоквартирному будинку, вона не вирішує питання енергоефективності. Вона просто зменшує споживання. А зменшення споживання і від енергоефективних заходів досить серйозно відрізняється. Тому що таким шляхом ми фактично виробляємо певну кількість тепла, електроенергії, але ми не користуємося енергоефективними лампочками, не користуємося енергоефективною технікою. Просто замінюючи холодильники, наприклад, на сучасні, ми можемо зекономити до 25% електроенергії. Але в цьому випадку для домогосподарства потрібно шукати вже досить серйозні кошти. На жаль, цих коштів немає. Тому енергоефективність впроваджується. В Україні є фонд енергоефективності, який працює з об'єднанням співвласників багатоквартирного будинку, які також у нас досить розвинена мережа. Але коштів, на жаль, дуже і дуже мало. Ну от про те, що має робити держава, і от тут справді, якщо держава допомагає, у нас суспільство теж розуміє, і воно йде іде на зустріч та державі, тому що це йти на зустріч в першу чергу самим собі, десь заощадити, десь зекономити. Пане Олеже, загальне питання: в якому взагалі в цілому, в якому стані у нас наша енергосистема? От за роки незалежності, до які проблеми ми виявили і які у нас досі лишилися? І, звичайно, як це все впливає на тарифи? Бо тут питання про тарифи у нас також було. В якому стані наша енергосистема? Це досить складне питання, тому що енергосистема, вона потребує і капітальних ремонтів, вона потребує заміни обладнання. Дуже багато проблем. Якщо не вкладувати кошти останні 20-25 років в серйозні капітальні ремонти, то проблеми будуть, на жаль, у нас виходити боком. Тому проблеми є в енергосистемі. Вони потребують уваги зі сторони держави, вони потребують знову ж коштів, знову ж повертаємось до капітальних ремонтів. І тому вирішувати ці питання потрібно, над ними потрібно працювати, над ними працюють. Не всі питання вирішуються.
Є там серйозні проблеми з теплоком, з тепловими електростанціями. Там і заміна обладнання, і використання сучасних екологічних фільтрів, які зменшують викиди. Багато питань. На все це потрібні кошти. Ну, скажімо так, проблеми є, їх потрібно вирішувати. Спадар Олег, ще така тема, достатково побутова, коли кажемо про електроенергію. Ось ніякий час тому, я не веду, як в Україні, у Білорусі все ж таки, ну, була така, навіть така тенденція, мовляв, треба доходити нізі у побутових речах від газу на електроенергію. Наприклад, замість газових ніяких плит використовуються електричні плити, мовляв, тому що АЕС відчиняється. Так, так. В Україні ось вельми шмат атомної електроенергії. Ось, скажіть, коли ласка, чи в українських умовах гэта сапраўды має сенс ніякий ось такий адыход ад газових плит до електричних? Як гэта виглядає з пункту гледжання так само і коштов, так, грошей? Тому що, магчыма, електрична енергія тут значно дорожей, чим газовая. Як гэта виглядає? Вона на практиці. Так. Ідея, в принципі, правильна. Я вважаю, що ми повинні все ж таки відходити від, напряму від газового опалення, що в приватному секторі, відходити від газового опалення навіть багатоквартирних будинках і повністю переходити на електроенергію. Тому що електроопалення дозволяє людині самостійно зменшувати споживання, збільшувати споживання, тобто фактично проводити регулювання. Електричне опалення замість централізованого опалення, воно дуже популярне в Сполучених Штатах Америки, в Китаї, в багатьох інших країнах. Я вважаю, що ми повинні над цим працювати, тому що в цьому, ну, в Україні, наприклад, є декілька міст, які повністю відмовились від централізованого опалення. І при цьому вони повністю перейшли на електричне опалення, електричний підігрів їжі і так далі. Але при цьому ми повинні розуміти, що держава повинна дбати про тих людей, які відмовились від газового опалення, від централізованого опалення і повністю перейшли на електричне. Держава в цьому випадку повинна все ж таки впровадити окремі тарифи для тих, хто споживає певну кількість кіловатних годин. Мається на увазі, як це існує програма Сполучених Штатів Америки. Якщо ти споживаєш більше тисячі кіловат на місяць, менше тисячі кіловат на місяць або більше, то ти тут сплачуєш різну вартість електроенергії. Це дуже важливо. Пане Олеже, дякую вам. Олег Попенко був разом із нами на зв'язку. Людина, яка завжди мені пояснює, що у нас, як формуються тарифи і як у нас працює ось електроенергетика і взагалі, як ми виживаємо. Вельми добре, так само спитав Олег, вельми так подробязно потлумачив з побутового пункту ледження з цікавими прикладами. Так? Тому що, ведуче господарство, ось, послухавши наших експертів, мені здається, що часто не треба винаходжуватися, як то кажуть, на ноу кола, не треба винаходжуватися ровер, тому що ми маємо досвід цифрових західних держав, які мають стабільну свободу, демократію, ринкову економіку і так далі, де народжаються різні ідеї, реалізовуються, що важне, ці ідеї. І часто просто варто перейняти певний досвід для того, щоб у нас так само було ліпій. Так? Ось. І не треба цього цуратися, це абсолютно нормально. І тому тішуся, що у нашій програмі ми так само ось погляділи, як це є у Білорусі, в Україні. Там, ось, наприклад, і питання так само електричного отеплення, і питання, ну, може, будучині, не ведуючи далекої, водородного паліва і масове використання зеленого водороду, побачимо. Тут найголовніше, щоб чим швидше настало ось це майбутнє, ось ця реальність, коли наші країни вільні і зникла Росія. Ось це важливо. Це правда вельми важливо, тому що господарство, ну, який сенс від усіх технологій, від усього, від усіх навіть вигодів, коли нема свободи. Мені здається, що коли нема свободи, це правда вельми, вельми, вельми складано. Тому треба пам'ятати, що свобода – це вельми важливо. Слава Україні! Живе Білорусь!